Місцеві вибори у Тячеві минули без суттєвих порушень та за низької явки виборців. На дільницях припускають, слабка активність громадян пов'язана з карантином та невтішною епідеміологічною ситуацією у країні. Свої корективи внесла і дощова погода. Так, на ДВК номер 210 477 бюлетені для голосування отримали менше третини виборців. Голосування минуло дуже добре, без порушень, без скарг, але явка була мала. Спостерігачі теж інцидентів не фіксували. Гарно, чесно було. Хто був без паспорту, не може було проголосувати. Ну, порядок було. Виборчі дільниці закрилися рівно о 20-й. Відтак, члени комісії приступили до підрахунку голосів. Передусім у присутності спостерігачів підрахували невикористані виборчі бюлетені, які погасили, відокремивши правий нижній кут. Також оглянули скриньки на предмет пошкоджень, зняли пломби. Голоси рахували у такій послідовності: спочатку за кандидатів в обласну раду, відтак у районну раду, за кандидатів на посаду міського голови та в депутати об'єднаної громади. Станом на 10:30 понеділка у Тячівській міській ТВК прийняли протоколи від усіх дільничних виборчих комісій, крім однієї, розташованої в селі Округла, де завершується підрахунок голосів. За попередніми даними міського тервиборчкому, явка виборців на місцевих виборах по Тячівській ОТГ склала 31,96%. Як зазначив у понеділок зранку голова Тячівської міської ТВК Андрій Дзюбак, вибори у Тячівській об'єднаній громаді минули без порушень та скарг. Вже з першої години ночі в комісії почали приймати документи із виборчих дільниць. За попередніми даними ТВК, без урахування результатів з округлої, серед кандидатів на посаду Тячівського міського голови беззаперечним лідером є Іван Ковач, який отримав 85,5% голосів. За Івана Кайлу проголосували 11% виборців та за Андрія Терп'яка – 3,5%. Загалом, за попередніми даними, на 80 дільницях Тячівського району явка виборців склала трохи більше, ніж 30%. Надходили різні повідомлення з дільниць, з територіальних комісій. В основному питання вирішувалися у робочому порядку, дзвінків було, як можна сказати, сотні і більше. Особливих проблем, які би тягнули за собою не перевибори або повторні вибори, немає.